це веселе свято, любимо привикати людей, гуляти, святкувати, веселити інших. Це, от, знаєте, така одна з можливостей вдягнути якийсь цікавий костюм і незалежно від того, скільки тобі років, будуть тебе сприймати адекватно. Я думаю, що люди надягають страшні костюми, малюють страшні лиця, вдягають маски, щоб не зраджувати традиції. Хеллоуін можна перетворитися в іншого персонажа. Це добре, коли люди збираються разом, святкують цей день. Це зараз не так багато є свят, і це дуже весело провести з друзями час. Я люблю спілкуватись, а на Хеллоуін дуже багато людей, можна завести нові знайомства. Мені це свято дуже подобається. Це веселе свято. Це свято, коли ми можемо бути кимось іншим. Просто буденність відходить на інший план, і ти стаєш іншим персонажем, ким захочеш. Це, звісно, не є християнське свято, але, як на мене, це одна з непоганих традицій, щоб молодь могла реалізувати себе хоча б в чомусь. Я думаю, що незалежно від того, хто ти вибираєш собі образ, який тобі близький. Я відьма. Ізначально це мав бути чижівський кіт, але з вухами не вдалося. Я без образу. Я просто знайшла дуже гарний макіяж і використала його і все. Старовина перетворила лялька. На мою думку, анонім. Я з фільму пила, людина пила. Я сьогодні кривава Мері. Сьогодні я чорна наречена, яку купив чоловік, тому вона негативна, а не позитивна. Арбузик. Навіть не знаю. Відьма. Я чортик. Я не знаю. Відьма. Вампір.